Дніпрі в самому розпалі – черговий освітній сезон. Традиційно у кращому приватному виші мегаполісу, а саме в університеті імені Альфреда Нобеля, з'являються нові стипендіати. Щорічно у рамках програми підтримки обдарованої молоді Президентський фонд «Україна» Леоніда Кучми присуджує стипендії студентам 5 провідних вишів країни. У цьому списку університет імені Альфреда Нобеля – єдиний приватний навчальний заклад із міжнародними акредитаціями якості навчання. Які критерії визнаються для визначення стипендії Леоніда Кучми? Це перш за все відмінне навчання. На протязі всіх років, починаючи з другого курсу, третій, четвертий, визнається кращий із кращих. Якщо сесія здається на відмінно, то він може слугувати як переможець стипендії. А якщо є збої такі, що може бути через сесію, нема справи, тільки постійно. Він слідкує за цим. Ми подаємо документи за півроку або раніше до фонду, там розглядають і приймається рішення. Це визнання студентської доробки кожного року і кожній спеціальності. Скільки є у нас 16 бакалаврських, 12 магістерських, аспірантські, докторантські, все-все. І все це визнається на протязі навчального року. Цьогоріч імені стипендії отримали 5 учнів різних спеціальностей університету. Їх особисто вручав голова благодійної організації, другий президент України Леонід Кучма. Для стипендіатів отримання такої нагороди стало справжнім подарунком. Тим паче на шляху до мріяної стипендії учні подолали чималий шлях. Зокрема, на рахунку стипендіатів – десятки наукових робіт, активна участь у творчих та науково-практичних конференціях і конкурсах. Всі ці досягнення, а також здобуття одного з найкращих рейтингів успішності серед студентів кафедри міжнародного маркетингу, дозволило Катерині Ягуповій отримати власну іменну стипендію. Свою участь я почала ще майже 4 роки тому. Коли я перший раз побачила нагородження стипендії Кучми, мені дуже сподобалось, я дуже захотіла і почала себе мотивувати в ближайші 4 роки. І прямувала до цього дня. Я закінчу 4-й курс, буду вступати до магістратури, планую вступати до університету імені Альфреда Нобеля. Так, і хочу поїхати на практику до Києва і працювати в компанії, міжнародній компанії. Участь у міжнародних і всеукраїнських конференціях, численні наукові публікації власних досліджень – це лише невеликий перелік досягнень студентки університету імені Альфреда Нобеля Ольги Островської. Завдяки власному розуму та цілеспрямованості дівчині вдалося взяти участь у прикладних наукових дослідженнях кафедри підприємництва, торгівлі та біржової діяльності. Саме любов до науки дозволила Ользі потрапити до числа стипендіаток. У мене не було чіткої мети отримати цю стипендію, але виконуючи певні завдання викладачів та старанно вчилась. Тобто виконувала все, що потрібно робити студенти взагалі у кожному навчальному закладі. І так сталося, що я отримала сьогодні стипендію. Дуже вражена сьогоднішньою подією. 12 публікацій власних наукових робіт, численні науково-дослідні роботи, участь у міжнародних і всеукраїнських дослідницьких конкурсах, отримання диплому бакалаври з відзнакою, а також стажування в органах державної влади. Всі ці надбання дозволили Генріху Матухну отримати іменну стипендію, аби продовжити втілювати в життя свої креативні ідеї на магістерській програмі «Політологія». Протягом останніх років я активно займаюся розробкою таких актуальних наукових проблем, як демократичний транзит, теорія партисипаторна демократія, також проблеми державної молодіжної політики України. За останні роки я видав низку досліджень, зокрема, направлено на те, аби виявити особливості міграційних настанов молоді в різних регіонах нашої країни. За цей період результатом дослідження стало створення інтерактивної мапи, яка відображає різницю міграційних настанов молоді в різних наших регіонах країни та, власне, підготував висновки, чому саме, чим обумовлені відмінності в кожному окремо взятій області нашої країни. Відповідно до цього, наукові доробки були направлені до Кабінету міністрів України задля врахування при створенні нової стратегії державної молодіжної політики України. Стипендія Президентського фонду України, яку щорічно здобувають найкращі студенти країни, надає необмежені можливості для подальшої кар'єри та особистого розвитку. Адже саме студенти сьогодення створюватимуть майбутнє всього світу.
А невпинний прогрес власне освітянської галузі має стати тією рушійною силою на шляху реформування країни в цілому. Ну, як у Бориса Івановича написано, професійна і чесна освіта повинна бути. Сьогодні вузів в Україні більш ніж треба, щоб вуз, яким зможе випускати кадри відповідні для сучасної техніки і технології, мали добру технологічну базу, оснащення і так далі, тому подібне. Але коли просто є аудиторія, і хтось приходить, розказує, що треба, так сказати, вивчати по підручнику, це не вузи. Тому дійсно Україна вже потребує реконструкції, вибачайте, таке слово кажу, освіти, треба дійсно, щоб із наших вузів виходили спеціалісти вищого гатунку. Об'єктив, 27 канал.